Доброго ранку. Дякую, що залишаєтесь разом із нами у прямому ефірі на телеканалі АТR. Програма «Саба». Мене звати Інна Завоюра. І до моєї студії вже завітали Ігор Філенко, вихователь та фізичний інструктор в одному з дитячих закладів, та Наталія Москалик, музичний керівник. Отже, розпочинаємо із такого. Тато до обіду. 19-річний Ігор Філоненко працює вихователем у дитячому садочку. Виховує 20 дітлахів. Попри невелику зарплату, цю роботу називає сродною працею. Але навіщо йому все це? Зараз і, власне, розпитаємо і поцікавимось у пана Ігора. Доброго ранку вам ще раз. Тож, скажіть, чому ви вирішили, власне, займатися в 19 років у такому віці саме роботою вихователя у дитячому садочку? Ну, я взагалі задумався з самого початку, з 9 класу ще задумався про працю з дітьми. Так би мовити, піти по стопам батька, тому що тато в мене тренер, і я в першу чергу хотів стати тренером. Саме до цього я дійшов після того, як вступив на перший курс університетського коледжу Грінченка на фізичне виховання. Тобто бажання було стати тренером. І з того часу почав ознайомлюватися з тренерською діяльністю. Мені не дуже сподобалась тренерська діяльність. Це скільки вам років тоді було, коли ви розпочали? 15-16 років, отак. Точно не пам'ятаю, якщо чесно. 2013 рік початок. І потім на протязі навчання, на протязі 4 років у нас були практики, котрі ми проходили в школі. І я бачив, як проводиться фізична культура в школі. Це, взагалі, я шокований був. Перше, тому що приходять, наприклад, у мене урок, до сих пір пам'ятаю, 5 клас, приходжу, я підготувався, все готовий. Конспекти, все, настроююся. І приходять із 27 чи 29 учнів, приходять всього з формою чоловік 7. Як можна проводити заняття, якщо ніхто взагалі не хоче займатися фізичною культурою. Тобто так от. І потім я замислився, що дійсно, як потрібно з самого раннього віку привчати дітей до спорту зразу. Тобто, щоб вони вже мали якісь майбутні враження про спорт і загалом фізичну культуру. І саме тому я пішов до дитячого садочка. А чому саме в цей дитячий садочок? Тому що у мене на той час, коли я навчався в коледжі, я вчився зі своєю знайомою, яка була на дошкільній освіті. І саме вона пішла працювати до цього садочка. Я з нею спілкувався, не скажу, що тісно, просто спілкувалися. І так вийшло, що я спитав, чи вам не потрібен вихователь, фізінструктор, ваш дитячий садочок. Вона каже, ти можеш прийти, спробувати, подивитися, тобі сподобається чи ні. Я прийшов, спробував, мені сподобалося. І я дуже радий, що я прийшов саме до цього садочка. А ви зараз навчаєтесь десь? Тобто ця робота вам не заважає, приміром, навчання? Ні, я зараз на заочній формі навчання. Ви спеціально перейшли, так? Я розумію, на заочну? Так, на заочну, щоб працювати і ознайомленим зразу з дітьми бути. Але все рівно залишаюсь на спеціальності фізичне виховання. В Грінченко також пішов зараз 3-й курс зараз. Наскільки ця робота є складною для вас в такому віці? Спершу у мене було враження, що це буде дуже складно контролювати увагу дітей. Загалом весь процес, проведення якихось фізкульт-хвилинок, наприклад, під час занять, або просто проводити заняття. Я дуже хвилювався, думав, як це правильно зробити, як їх увагу контролювати і таке інше. І прийшов до якогось такого моменту, що вони мене самі слухають. Що я їм кажу, вони мене слухають. І я звик просто, що вони мене чують. Тобто мені не треба особливо нічого старатися, щось видумувати, придумувати, додавати щось. То вони мене просто слухають, вони мене чують. Пані Наталя, а ви бачили перший урок Ігоря із дітьми?
Так, звісно. Що це було? Як це було? Бачили, як нервується Ігор? Так, взагалі він нервувався, але розумієте, справа в тому, потрібно себе відчувати комфортно. От перше заняття я побачила, що йому комфортно, це його. Діти гарно на нього реагують, їм подобається. Це, розумієте, щось сучасне, щось нове, тому що всі заняття ми інтегруємо. Ну, ми домагаємося зробити щось краще. І перше заняття, я думаю, прийшов чоловік до музичної зали, до мене, до музичної зали, що буде далі? Але ви знаєте, 19 років – це не показник того, що молоді спеціалісти не вміють щось зробити. Але чи достатньо життєвого досвіду для того, щоб вже ділитися з малечою? Розумієте, в нас є в кого навчатися. В нас є педагоги зі стажем 50 років, і ми можемо дивитися на їхній досвід, вони допомагають нам. У нас є адміністрація, яка також підтримує нашу креативність, і вони навчають нас, і ми можемо розвивати дітей, давати їм змогу побачити щось нове. Пане Ігорі, скажіть, як вас діти називають? Як вони до вас звертаються? На ти, на ви? Якесь прізвисько, ймовірно? Ні, прізвисько це вже було там, де тренерська якраз діяльність. Діти ще до такого не дійшли, ще прізвиськи. Да. Ні, просто спершу було дуже складно вимовляти Ігор Едуардович. То вони якось Ігор Едуардович, отак от казали, а потім просто скоротили, виходить просто Едуардович. Тобто просто по батькові одразу до вас? Зразу. Їм так набагато простіше, бо то, що поки вони вимовлять, я стільки вже наслухався, що Ігор Мануардович був, і що там якийсь був. Ну, в общем, ну таке, нормально. Чи ви намагаєтесь виправляти дітей, якщо ось ви, приміром, даєте якесь завдання? Чи буває, що ви сварите? Чи як ви намагаєтесь з ними спілкуватися? Ну, наприклад, якщо я даюсь якесь завдання, то дуже багато часу виходить на це. Тому що я з кожним стараюся, от іде заняття, я стараюся кожній дитині індивідуально допомогти. Там, наприклад, там, ведення м'яча, там, удар поворотом, кидок м'яча, будь-які вправи, будь-які. Я стараюся з кожним індивідуально пропрацювати. Навіть вплоть до того, що зупинимося і будемо отак от за ножки візьму і буду його водити, отак от робиш. І тоді роблять це правильно. Як батьки дітей на вас реагують? Ну, в перший день, навіть не в перший день, можливо, першу неділю, хто це такі? Боялися приводити дітей? Думали, ну я не знаю, боялися чи ні, думали, що хто це такі, боже, звідки він взявся, хто ця людина. От. А потім вже якось ми ближче роззнайомилися, до мене звикли, побачили, як я проводжу заняття, побачили, тобто ближче дізналися якби, про мене. І зараз дуже гарно ставляться. Дуже відношення чудове, я би сказав. Пані Наталія, на початку роботи Ігоря у дитячому закладі, чи ви йому якось допомагали, якісь настанови, побажання були? Мабуть, найперше те, що я йому сказала, що ти маєш відчувати себе комфортно. Ти маєш робити так, як ти як був батьком, бачив роботу своїх дітей, бачив ці свята. Взагалі, ми просто молодь, ми сучасні, ми надихаємо одне одного, ми підтримуємо одне одного, тому і у нас так все виходить в колективі дуже добре. І немає ніяких таких моментів, що я б могла сказати, там, Ігор, ти робиш неправильно. Так, ми допомагаємо одне одного, але кожен працює за своєю методикою, і кожен, знаєте, як робить щось своє для дітей, свій внесок, робить гарну справу. Як методику Ігоря ви можете назвати? Мені подобається те, що він використовує багато методик. Мені подобається, як він проводить заняття. Так, звісно, 19 років, можна подумати, що він там знає, але я бачу за його плечима величезний досвід, величезну працю. І якщо б ви мали змогу поспостерігати, як проходить саме заняття, ви б могли побачити, що це не робить хлопець, якому 19 років, це робить хлопець, якому вже, мабуть, 25, і він дуже багато знає. Ігорю, а скажіть, будь ласка, у кого ви намагаєтесь черпати цей досвід? Це тільки ваш батько чи є ще хтось? Ну, саме можу згадати ті, хто мене штовхали на те, щоб вивчати ці предмети загалом, щоб я був ознайомлений взагалі з фізичним вихованням, з усім, з дітьми загалом. Це у мене були в коледжі викладачі Петрова і Машталір, я би сказав так. І ще дуже підтримка гарна була від Колоскової Надії Олексіївни, наш куратор. А яка саме підтримка? Просто натхнення, якісь слова, побажання, чи як? Вона просто завжди допомагала, можна таким добрим словом, якби, можна так назвати.
Просто завжди була якась така опора, можна сказати. Тобто розрахунок на що не буде щось там погано, буде все добре, ми все здамо, все буде чудово таким чином. А скажіть, будь ласка, яку зарплату ви зараз отримуєте? Ну, 3500, 3. Чи цього достатньо? Я не знаю, приміром, є дівчина або з'явиться, треба кудись повезти, подарунок, тощо. Цього достатньо взагалі? Це взагалі таке дуже щекотливе питання. Це взагалі дуже маленька сума, я би сказав. Тобто, навіть можна сказати, 3000. Ну що ти за 3000 зробиш, коли там, наприклад, квартира 3500, ти отримуєш 3000. Тобто ти, грубо кажучи, просто віддаєш всі гроші. Там, наприклад, мені треба відкласти на навчання, я відкладаю вже Бог знає скільки на навчання. Тобто це дуже важко. 3000. З керівництвом закладу спілкувалися? Чи є можливість того, що ви скоро будете вже звільнятися, тому що, знову ж таки, не вистачає просто такі зарплати? Ну, це питання ми ще не підіймали, скажімо так. На рахунок цього я навіть не задумувався зараз. Для мене це в першу чергу цей дитсадочок. Це якби йде зараз досвід в більшому ступені, тому що це дійсно гарний досвід праці з дошкільнятами. Так. Це дуже цікаво. Мені зараз це подобається, тому зараз саме просто знаходжусь тут, бо тому що мене все влаштовує, все подобається. А скажіть, серед дітей у вас є улюбленці? Ну, як такових улюбленців немає, тому що від дітей якби не можна відділяти один від одного. Тобто тому не що треба, щоб вони це відчували, правильно я розумію? Діти зразу відчувають, якщо ти до когось там по-іншому ставишся, і це зразу буде гірше для дитини, наприклад. Я навіть, коли пам'ятаю, тренувався у свого тата на футбол, коли ходив, він ж тренер був, якби він мою команду тренував, то він до мене так ставився, як до всіх. Тобто, повинно бути таке відношення, як до всіх, може навіть і трішки гірше, наприклад. Тобто треба всіх дітей тримати на рівні один з одним. Не треба виділяти нікого. Не гіршим робити, не кращим. Всі однакові. Пані Наталія, як діти ставляться до Ігоря? От ви спостерігали, як вони з захопленням дивляться, чи як свій? Для них Ігор Едуардович, я би сказала, це як другий тато. Він приходить до садочку, вони вже його чекають. Він йде з садочку, вони його проведжають. Вони навіть залишаються в групі до 7 години, щоб побільше часу провести з ним. Вони його поважають в першу чергу. Вони захоплюються ним, вони його слухаються. Тому що сконцентрувати увагу дітей у віці 5, 4, 3 років – це дуже важко. Але вони бачать в ньому авторитет. І вони готують йому подарунки, вони готуються до заняття дуже відповідально. Їм дуже подобається. Я бачу зі сторони, як дівчина, вони просто в захваті від того, що у них такий молодий вихователь, і я про це постійно чую. Наталя Леонідівна, де Ігор Едуардович? А сьогодні в нас буде інтегроване заняття, а Ігор Едуардович вже є в садочку, тому вони захоплюються ним. І знаєте, це дуже класно, коли вони сприймають його в першу чергу не тільки як вихователя, а як друга. А як батьки ставляться? Спочатку я думаю, що вони, знаєте, так ставились трішечки, молодий хлопець, чому він може навчити, що він може їм донести. Але зараз вони в гарних відносинах. Їм подобається молодий вихователь, їм подобається підхід, їм подобається методика. І що саме цікаве, я думала, будуть, знаєте, такі противоріччя. Що робити? Це хлопець. Але група, де 18 хлопчиків, розумієте, в чому справа? І сконцентрувати їхню увагу дуже важко. Але у Ігоря Едуардовича дуже гарно виходить це робити. Тому батьки в захваті, адміністрація підтримує, діти в захопленні, а це найголовніше. Пане Ігорю, буквально 30 секунд часу. Чи ви плануєте врешті написати книгу щодо того, як виховувати дітей? Ну так, це дуже цікаво. Я би з цим попрацював би точно. Але ви ще про це навіть не замислювалися, я вам так На кажу. рахунок книги я не замислювався, я тільки пісні зараз пишемо, тобто ми дуетом якби робимо. Лілен, Наті, Hotline, GTA. Добре, дякую вам за цей ефір. У моїй студії щойно були присутні Ігор Філенко, вихователь та фізінструктор, та Наталія Москалик, музичний керівник. А я з вами прощаюсь і чекаю вас вже завтра з самого ранку. До побачення.